Діти – квіти життя. Щоб вони розквітали з кожним днем, їх потрібно збагачувати позитивними емоціями, незважаючи на складну ситуацію в Україні, зокрема й в Запорізькій області. Для сімей з дітками, які евакуювалися до Запоріжжя, співробітники правоохоронних органів та благодійних організацій влаштували свято. Під час розваг малеча могла намалювати патріотичні ілюстрації, які в подальшому будуть передані на фронт українським захисникам, познайомитися з чотирилапими співробітниками поліції Арчі та Челсі, позмагатися у спортивних іграх та приміряти спеціальне спорядження у вигляді бронежилетів, шоломів і касок. Усім дітлахам було подаровано смаколики та корисні дарунки. Правоохоронці також не залишились без уваги. Малюки подарували патріотичні обереги, які створили власноруч.